Тетяна, Лідія, Олена та дві Людмили. У кожної з цих жінок своя доля, різні родини та професії. Однак всім у житті довелось відчути страх за рідну дитину на війні. Ці пологівчанки – матері учасників АТО. На їхню честь у пологах влаштували невеликий святковий захід. Ми щиро вітаємо наших гостей, мам, діти яких тримають наше мирне небо над Пологівщиною. Відзнаки отримали і пані Лідія та пані Людмила. Їм довелось чекати повернення із зони АТО одразу двох дітей – жінки, свахи. Лідія чекала на сина Андрія, а Людмила – на доньку Яну. Ви знаєте, переживали ми з свахою вдвох. Через те, що діти там, ми тут. Коли йде війна, то можна очікувати ж будь-що, да? Але не вірили в те, що наші діти будуть живі, що вони виконають свій обов'язок, обов'язково вернуться додому, через те, що вдома їх чекала ще одна донька Катюша і друга донька – це Діганка. Коли ми стали свахами, то ми стали ніби то дві сестри, через те, що не було такого дня, щоб ми не могли хвилюватися разом. Через те, що це наші діти, це наша гордість, це наше щастя. Син Андрій у зону АТО на службу відправився у 2015 році. Через рік пішла на службу і Яна. Ну, вона от побула сама, каже, мам, я не можу без Андрюша, я піду туди. Він каже, Ян, дивися сама. Кажу, дитина ж маленька, все таке. Ну, звісно, я дала згоду. Переживали дуже. Як ото кажуть, Андрюша, як був там в аеропорту, і на розвідці, де-небудь, ми від ікон не відходили. Ви знаєте, молилися, щоб було все нормально, живий вернувся, все було добре. Мої дітки ж малі, і вони ж молоді. Сьогодні діти вже вдома, та військову службу продовжили у районному військкоматі. Знаєте, фотографії нахожусь я, і ми з мужем їздили провідувати сина. У нас син служить 17-го року. От син Олександр і муж Владимир. Муж з початку війни, з 14-го року, дуже часто їздив як волонтером, а потім капеланом. І було навіть таке, що багато знаходився там. Дві тижні вдома, дві тижні в АТО. Опять дві тижні вдома, дві тижні в АТО. От. Ну, а я жду вдома з дітьми. От, у нас ще вдома 6 дітей. От. В общем, как-то так. Ждем, надеемся, переживаю сильно, конечно. Ну, тоже верю, что вернуться живыми и здоровыми. Це пані Олена. Сьогодні на передовій одразу два чоловіки з її родини. Вона – мати учасника АТО. І вже рік як дружина військовослужбовця. Муж у Маріуполі. Вот. Ну, говорить, що 15-го числа у них буде як здача на берети, а потім, говорить, будуть відправляти туди ближе к фронту. А сын, честно скажу, они мне не говорят. Знаешь, вот где-то там на передовой. Где именно, в каком месте, от мамы скрывают. Разом з чоловіком у Олени 9 дітей. І сьогодні вона за головну родини. Та на рішення чоловіка йти захищати батьківщину не нарікає. Його вибір повністю підтримує. На жаль, не всім матерям судилось дочекатись свою дитину вдома. Та пам'ять про героїв житиме вічно. Усього в пологах цього року привітали 5 матерів-учасників АТО та вручили їм пам'ятні відзнаки. Саме за мужність, за патріотизм, за виховання гідних громадян України, за тих людей, які сьогодні захищають, перш за все, наше мирне небо. Я думаю, вони дійсно заслужили ці нагороди. Але наша вдячність, вона завжди буде присутня, і ми маємо честь таких мати у себе відносини, такі, знаєте, як, я би сказав, родині. І ми ніколи не втрачаємо зв'язок. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.